Здоровенькі були, от і прийшло тепле літочко, час канікул у школярів. А це період, коли діти бавляться, відпочивають та оздоровлюються. Саме оздоровити влітку своїх дітей прагнуть усі батьки, адже не секрет, що здоров'я школярів кожного року погіршується. Що ж впливає і від чого залежить стан здоров'я наших дітей? Про все це поговоримо далі. Кожного року лікарі України констатують, стан здоров'я школярів постійно погіршується. Якщо до першого класу йде 80% відносно здорових дітей, то закінчують навчання без захворювань через 11 років уже 40% випускників. І причин цьому чимало – від навантажень нової шкільної програми до нераціонального харчування та гіподинамії. Рухова активність – це необхідна умова для ростучого дитячого організму. І зниження цієї рухової активності веде до зменшення м'язевої сили хребта, що знижує його захисну функцію. Від цього страждає і серцева судинна система, і дихання, і фізична активна і розумова працездатність. Якщо в сім'ї це підтримується, батьки ведуть активний спосіб життя, правильне харчування, звичайно, це формує здоров'я і така дитинка росте здоровою. Має значення раціональний і правильний режим харчування. Потрібно їжу вживати 4-5 разів на день, не всі дотримуються, не всі снідають вранці вдома. Крім того, не всі вживають здорову їжу, яка містить вітаміни і необхідні полінасичені жирні кислоти, омега-3. Це має велике значення. Здоров'я дитини залежить від 4 факторів, стверджують вчені. По 20% від спадковості та умов проживання, лише на 10% від рівня медичного забезпечення і решта 50% від способу життя. Втім, батьки вважають, що існують і інші, не менш важливі фактори, які впливають на здоров'я дітей. Я все-таки думаю, що екологія впливає на наших дітей. І, звичайно, що зараз трохи генофонд наш послаблений. Я не знаю, чи це Чорнобиль, може ще якісь фактори, може чогось ми не знаємо. Я думаю, що все-таки навантаження, звичайно, що інформатизація відбувається зараз. Ну, діти дуже підковані в усьому, і комп'ютер з 3 років вони бачать і грають на ньому. Але все рівно це, думаю, на шкодить здоров'ю. Під час щорічних профоглядів лікарі виявляють чимало вад у здоров'ї маленьких пацієнтів, які вони набувають саме під час навчання у школі. Якщо дивитись ортопедичну систему кістково-м'язеву, то дітки, які відвідують садочки, які приходять в школу, страждають, 5% діток мають ці діагнози, а шкільному віку збільшується до 17%. Хвороби органів зору теж вражає, збільшується, якщо дітки приходять в перший клас, серед них 5% хворих дітей, то далі на кінець навчання 16%, збільшується в 3 рази. Якщо подивитися, наприклад, по сколіозам, то дітки, які приходять в перший клас, 1,2% страждають на цей діагноз. Дітки учні 2-8 класів, ми бачимо вже збільшення в 2 рази, 2,4%. А серед учнів 9-11 класів цей показник ще збільшується і складає 4,6%. Спостерігаємо збільшення хвороб шлунково-кишкового тракту. Дітки, які приходять в перший клас, страждають десь 2%. Ми бачимо таких діток з цим діагнозом, з цими змінами, а далі воно збільшується в 4 рази. І вже 8% складає на кінець навчання. Також ми спостерігаємо збільшення хвороб системи кровообігу, як вже результат наслідків всього, і ендокринна система теж. Найбільше потерпають від надмірного перенапруження оченята дітей. Саме тому лікарі радять слідкувати за тим, скільки і як діти виконують письмові завдання, як довго сидять за комп'ютерами і сучасними гаджетами. І обов'язково щороку приходити на профілактичний огляд до лікаря-окуліста, адже вчасно виявлені вади зору можуть успішно піддаватися корекції. Впливають також і комп'ютери, впливають і планшети, і мобільні телефони. Вони також дають зорове втомлення. А внаслідок цього може, я не кажу, що всюди і завжди, але може виникнути короткозорість. Так що з цим треба бути дуже обережним. Є 2 критичних періоди, коли може наступити короткозорість у дітей. Перший період – це
5 від 5 до 7 років, а другий від 12 до 14. От ці періоди, я всім батькам завжди говорю, що треба бути настороженими. Неправильне сидіння за партою, важкі ранці та нехтування фізичними вправами – такі причини лікарі називають, коли діагностують у підлітків порушення постави чи сколіоз. Причому вади опорно-рухового апарату виявляють і у дошкільнят. І часто батьки помилково вважають, що для правильного розвитку та формування скелету достатньо давати дитині кальцієвмісні препарати та молочні продукти. В садочку, як правило, це порушення постави, от яке дуже легко виправляється, якщо батьки над цим працюють. І плоскостопі от, маленьких дітей. А вже в такому віці підлітковому, то тут вже більше сколіозів. Наші люди чомусь не можуть знайти часу на себе. От, і приходять вже до лікаря, там, педіатра, наприклад, якщо це діти, чи там ортопеда, от, коли вже є запущені патології. В даному випадку якось її коригувати тоді важко. Фізичні вправи і плавання, тобто і активний спосіб життя в міру, тобто це не має бути якийсь надмірний чи іменно спорт. От, спорт не завжди є позитивним, дає позитивний ефект іменно в здоров'ї дитини. А якщо це в міру, якщо це під контролем, якщо це систематично, то результати вагомі. Ще однією з причин зниження здоров'я дітей медики називають стреси і постійне психічне напруження. Адже дитяча психіка дуже вразлива і тонко сприймає усе. Тому малечу варто оберігати від надмірних емоцій. І найголовніше – виховувати її у дусі любові та поваги до власного здоров'я. І подавати гідний приклад. Підіймаючись чи опускаючись сходами, ви відчуваєте характерний хрусткіт чи біль у колінах. Вам доводиться докладати зусиль, аби зав'язати шнурівки на черевиках? Все це може свідчити про розвиток характерного захворювання, одного з найбільш поширеніших хвороб суглобів – артрозу. Про цю недугу поговоримо з досвідченим лікарем-ортопедом-травматологом. Старіння та зношеність суглобів – так характеризують медики цю недугу. І залежить вона від порушень обміну речовин у кістках. Якщо ж виникає біль, хрусткіт чи зниження рухомості суглоба, варто звернутися до лікарів. Колінний суглоб – це є складна біомеханічна конструкція, яка має багато компонентів. Зв'язочки, меніски, так? А основною руховою частиною суглобу є суглобовий хрящ, який в нормі є еластичний, гладкий. І безперешкодно ковзає один хрящ відносно іншого. З віком і з певною зміною структури суглобового хряща він стає шороховатий, з тріщинками, з узуринками. І вже не гладко ковзують ці суглобові поверхні одна відносно іншої, а це відбувається з хрускотом, з скрипом, з характерними потріскуваннями в ділянці коліна. Тобто така симптоматика, а особливо якщо це супроводжується болем, набрюком колінного суглобу, може свідчити про початок артрозу колінного суглобу, тобто доволі серйозної проблеми. Артроз, що безперешкодно прогресує, веде до запальних процесів у суглобах, тому важливо вчасно почати лікування. Допоможе у цьому і правильний професійний масаж та щадлива спеціальна гімнастика. І обов'язково раціональне харчування. Знавці кажуть, що таким пацієнтам варто налягати на улюблений український холодець, у якому чимало природного колагену, своєрідного будматеріалу хрящів. Стосовно артрозу кульшового суглоба, симптоматика може бути трошки іншою. Людині важко з'являються болі в ділянці паху, людині важко згинати ногу в кульшовому суглобі, важко одягнути шкарпетки, скажімо, чи важко зашнурувати шнурівки на капцях, нагнутися допереду. Болі збільшуються при тривалій ходьбі, при дійсно підйомі чи спусканні вниз по сходах. При наявності такої симптоматики теж слід звернутися до лікаря-ортопеда для виконання елементарних обстежень. Тобто це оглядова рентгенографія кульшових колінних суглобів і здача деяких елементарних аналізів. Тому що причиною артрозу можуть бути декілька груп факторів. Це можуть бути причини, пов'язані із перевантаженням суглоба, можуть бути обмінні причини, пов'язані з порушенням обміну, може бути
результат якихось вроджених деформацій. Це потребує огляду фахівця для кваліфікованої поради і відповідно кваліфікованого лікування. Артроз називають професійним захворюванням танцівників і жінок, які полюбляють ходити на високих підборах. Тому бажання хизуватися красою струнких ніжок у вишуканих босоніжках може мати невтішні наслідки. Таке взуття медики радять носити не більше 3 годин поспіль. Підбори висотою навіть 6-7 сантиметрів, тобто такі середньої висоти, збільшують навантаження на колінні чи на кульшові суглоби приблизно на 30%. І якщо жінка проводить в день більше 2 годин на високих підборах, це є досить серйозним фактором ризику в розвитку прогресування остеохондрозу хребта, в прогресуванні артрозу колінних та кульшових суглобів, в розвитку деформації стоп, так звана вальгусна деформація перших пальців. І свідомо в такий спосіб жінка збільшує ризики ортопедичні і наражає себе на певні небезпеки в майбутньому. А тим, хто вже стикнувся з подібним дискомфортом, лікарі радять уникати переохолодження та тривалої ходьби чи стояння, виконувати помірні фізичні вправи та займатися плаванням або поїздками на велосипеді, користуватися еластичними бинтами для фіксації в суглобів і пам'ятати, що цю хворобу можна і треба зупинити. А на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Будьте здоровими. До зустрічі!